Провідні українські онкологи, представники Міністерства охорони здоров'я України та депутати Запорізької обласної ради завітали у головний офіс шведської компанії «Електа» у Стокгольмі, яка є виробником обладнання для медичної радіології. У березні цього року за моєю ініціативою була створена робоча група з покращення матеріально-технічного забезпечення Запорізького обласного онкологічного диспансеру. І першочерговим завданням було придбання лінійного прискорювача. Це надсучасне обладнання, яке дозволяє лікувати онкологічні захворювання без пошкодження здорових клітин. Вже у серпні цього року депутати обласної ради та головний лікар Запорізького обласного диспансеру відвідали представництво компанії «Електа» у Великобританії. Саме там ознайомилися з сучасним медичним обладнанням. Загальна ж вартість лінійного прискорювача склала 65 мільйонів гривень. Був оголошений тендер. На відкритих торгах приймали участь американська компанія і шведська компанія «Електа». Ми сьогодні зараз знаходимося у центральному офісі компанії «Електа». Спілкуючись з керівниками цієї компанії, вони кажуть, що зараз ми вважаємо, що десь близько через 2 тижні це обладнання вже буде у Запоріжжі. Головний лікар Запорізького обласного онкодиспансеру впевнений, наявність такого обладнання в регіоні дасть можливість якісного лікування онкологічних захворювань. Це сучасна методика лучевої терапії, в принципі, це золотий стандарт в лучевій терапії во всьому світі. Це дозволить облучати опухоль. Именно опухоль, не затрагивая здоровые ткани. Вот. Сама по себе методика, она позволяет в некоторых случаях обойтись даже без хирургического вмешательства. Для комплексного підходу потрібно впроваджувати сучасні методи діагностики ракових захворювань у регіоні, серед яких онкоскринінг. Первостепенно необходимо розробити, в принципі, програму по внедрению скрининга, по выявлению злокачественных заболеваний. Вот. Ну, в дальнейшем финансирование и понимание процесса. Для того, щоб лінійний прискорювач почав працювати у Запорізькому обласному онкодиспансері, потрібен новий корпус. Вже у грудні буде оголошено тендер на його будівництво. Це також буде міжнародний тендер, тому що очікувана вартість будівництва нового корпусу під 2 бункери для лінійних прискорювачів буде близько 40 мільйонів гривень. І якщо фінансування для початку цього тендеру у нас є, ми сподіваємося, що такими ж зусиллями ми зберемо кошти і на будівництво. Після того, як лінійний прискорювач буде встановлено, представники шведської компанії «Електа» проведуть спеціальні тренінги для запорізьких медиків. Ми зробимо все, щоб обладнання було установлене за усіма правилами. Окрім того, ми проведемо необхідне навчання для спеціалістів, які будуть працювати з лінійним прискорювачем. Це дуже важлива складова, адже щоб використовувати це обладнання правильно, треба пройти спеціальні курси. Оксана Заводовська, Сергій Чалий, Швеція, ТВ5.